23 вересня, село Безуглівка Великоолександрівської сільської ради. Далі проводимо перевірку основи щебенево-піщаної, яка закладена по вулиці Комарова в селі Безуглівка. Так, адреса Комарова 8. О, тут земля набагато раніше. Угу. Дивися, оце так. Ложать щебеневу суміш. Щебенево, дивіться, видно. Громада, дивіться, земля вже. Ого, я вже дивіться навіть. Це реально земля. Ну, навіть прорим більше. Тут вона трошки із щебенем. Щоб не сказали, що ми... Тобто я вже десь сантиметр я лишній прокопав. Угу. Так, вже як сказати, щоб не сказали, що я щось неправильно зробив. Рівно закладуємо, рукою прибираємо. Землю чітко видно? Да, звісно. Так. Так. Закладуємо мірочку посередині. Так. Робимо так. 9 сантиметрів. Так, 9. 9 з іншої сторони. 9. Так, ні, треба ж дивитися понизу. Понизу там до 9 сантиметрів. 9 сантиметрів в середньому. Це також не 12. Не згідно проєкту. Дана перевірка відбувається разом з депутатами Максимом Юрієм Петровичем та депутатом округу по селу Безуглівка Великоолександрівської ради Ольгою Володимировною Бондаренко. Вони сказали, що тут Карпенко сам це робить, щось придумав. Все чітко видно. Комарова 8. Ось так от вулицю покажу, що це на вулиці Комарова. І це посередині вулиці. Це, значить, всі вимірювання проводилися в різних площинах самої дороги і в різних місцях. Близько до кінця дороги, до краю дороги, вірніше, не проводилося. Середина, на такому рівні. Угу. Все, дякую за увагу. До побачення.